загубили. Звичайно, що сім'я й залишається величезним благословенням від Бога. Але диявол ніколи не перестане атакувати сім'ю. Одне із самих прекрасних творінь Бога. Бог творив сім'ю. І диявол це ненавидить, тому що в сім'ї людина дійсно може відчувати благословіння. В сім'ї людина може відчувати, що вона щаслива. В сім'ї вона може себе реалізовувати. І з сім'єю краще вона може навіть себе реалізовувати для Бога набагато краще. Тому що, що далі в другій голові Буття написано, жінку назвав помічницею чоловіку. Я прошу всіх, давайте ми так уважненько, я хочу бачити всіх ваші очі, я хочу чути, що ви тільки разом зі мною, що ми як одне ціле, і ми сьогодні рухаємося до того, щоб зрозуміти секрети щасливої сім'ї. І так, декілька секретами я хочу поділитись і зачепити сьогодні різні сфери. Перше, хотів би звернутися до тих людей, хто хоче побудувати сім'ю. Хто хоче побудувати сім'ю, і сказати один секрет. Перший секрет – це буде «Дочекайся людини, назначеної для тебе Богом». Дочекайся людини, назначеної для тебе Богом. Трошки воно не вмістилось в екран наш, ну, я думаю, що ви прочитали. І так, Євреям 13.4 написано. Євреям 13.4 у Слові Божому написано. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані і ложе незаплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. Ви знаєте, дуже часто люди поступають по, я б сказав би, тільки по своїх якихось бажаннях, нам дуже важко розібратись, як нам дочекатися людини, яку назначив від нас Бог. І найперше, от Євреям 13.4, Бог говорить про, у своєму слові, говорить про те, що ми повинні дбати про дошлюбні відносини. Шлюб нехай буде у великій пошані. Коли ми підходимо до питання шлюбу, женітьби, хочу сказати молодим дівчатам, хлопцям, які сьогодні мріють про те, щоб побудувати у свій шлюб, то Слово Боже говорить, що шлюб повинен бути у великій пошані. Тобто ми повинні відноситись до нашого шлюбу, до нашої майбутньої сім'ї. Можливо, ми навіть не знаємо, з ким ми поженимо ще. Можливо, ми вже так от думаємо з ким, чи не знаємо точно, чи знаємо. Але Бог говорить, найперше, у великій пошані. Відноситись до шлюбу, до свого майбутнього з великою пошаною. І не зробіть якихось, не зробіть чогось поганого, що буде впливати на все ваше життя. Буде ламати весь ваш шлюб. Або, по-іншому, дасть доступ дияволу. Закрийте двері ще перед шлюбом, щоб диявол не мав права скалічити те добре, яке приготовився дати вам Господь і благословити вас Господь. Ви знаєте, що молоді люди, коли вони хочуть поженитись, вони закохуються. Закоханість, я навіть не називаю це справжнє кохання. Тому що закоханість, ну я, наприклад, закохувався разів 10. Приблизно. Разів 10, можливо, більше. То... Но це не привело до шлюбу. І ось питання, коли ти закохуєшся, не зробити якихось помилок своїх, які будуть впливати на твій шлюб. Бо коли ти закохався, це не значить, що це твоя половинка. Це ще не значить. Бо дуже часто діє, коли ми закохуємося, діє хімія. Знаєте, побачив, почервонів, вуха тут горять, і ти вже думаєш, о! Знаєте, як в тій пісні... Люди встречаются, люди влюбляются, женятся, мне не везет в этом так, что просто беда. Вот, наконец, вчера вечером встретил я девушку, вот, но побачив, и она улыбнулась, и поезд уехал, все. Ну, такая, знаете, вот любовь, непонятно. Вот. Це таке буває в нас кохання.
Я хотів би, щоб ми могли зрозуміти, що нам потрібно розібратись, і коли ми закохуємося в когось, не робити якісь поспішних кроків, але дати визріти цьому, щоб нам зрозуміти, чи це наше. Біблія говорить, пісні піснів, я хочу сказати особливо до братів це, мудрий Соломон попереджує, не потрібно будити кохання, аж поки не прийде досконалий час для неї. Не потрібно будити кохання, або в російській мові, не потрібно будити любові. Звичайно ж, коли люди, молоді люди закохуються, як я сказав, це ще не кохання, це просто закоханість. А от притягательність якусь, ми можемо зробити якісь неправильні кроки і розбудити дівчину перше, чим вона вже чим потрібно. Да, чим потрібно. Можливо, вона вже і готова вийти заміж, але ти не знаєш, чи вона ще твоя. І знаєте, можна просто попастися на душевні узи. На душевні узи. А вже очнути, що зробили помилку після вінчання. Оце проблема. Тому Біблія говорить, ложе хай буде незаплямоване, а шлюб хай буде у великій пошані. Підходьте до питання шлюбу, вінчання з великою пошаною, Біблія говорить. Тобто, якщо говорити по відношенню братів, то не приближайтесь настільки близько до дівчини, щоб збудити її як жінку. Я не знаю, чи я зрозуміло говорю, я не можу все так дуже відкрито говорити, тому що дуже відкрито я обично говорю на якихось сімейних семінарах. От. Але ж можна якісь моменти зробити неправильні і дійсно, що зробити якусь помилку, але в цьому ми неправильно відносимося до питання шлюбу. Неправильно. І так, якісь можна кроки зробити неправильні, які можуть привести до поганих моментів якихось. Це просто переступити якусь межу, от, і тоді починають керувати емоції і відчуття. А не здоровий глузд і не мудрість. І що упав, очнувся гіпс. Отак буває в шлюбних якихось моментах або дошлюбних моментах. Філіппійцям 1:9 написано: «Учіться любити розумно. Ваша любов не повинна бути поривом». Закоханість – це порив. А от щоб воно вистояли. Бо справжнє кохання – це не тільки брати для себе, це найперше віддавати. Віддача. І ось нам потрібно зрозуміти. Учіться любити. Учіться. Слово «учіться». Нам треба учитись любити. Розумно. І наша любов не повинна бути поривом. Хоча воно починається з порива, але ми повинні це зрозуміти. Також для дівчат. Біблія учить, особливо в Левит, ми читаємо 19 глава, 29 вірш, Бог особливо звертається до батька. До батька. «Бережи свою дочку від розпусти, я Господь». Я б хотів би сказати всім жінкам, можливо, і дівчатам, і жінкам, які в шлюбі, можливо, не в шлюбі, можливо, одинокі, бережіть свою честь. Бережіть свою честь. Як? У нас підходить літо. Зараз весна починається, потім літо. І от деякі сестри, вони трошечки не розуміють психології чоловіків. Починають носити, як у світі, дуже коротку одежу, обтягуючи штани, типа лосін, вибачте. А протилежна стать бореться із похитливими думками. І ми можемо сказати, що це їхні проблеми. Ну, але в світі
теж чоловіки обертаються на нас, тому що, можливо, ми дуже в коротенькій юбці, або в коротенькій одежі, або дуже в обтягуючій одежі. І Біблія говорить, що це не є добрий фундамент для шлюбу. Це не є добрий фундамент для щасливого шлюбу. Це не є добрий фундамент. Тому бережи свою дочку від розпусти. Спочатку, можливо, дівчина не розуміє, що її поведінка може вести до розпусти. Але Біблія говорить про те, щоб ми берегли себе, берегли свою честь спочатку в своїй поведінці, спочатку своєю одежею, можливо, спочатку своїми словами, можливо, спочатку своєю поведінкою, потім може все закінчитись дуже плачевно. Поради для молодих, які хочуть оженитись, вийти заміж. Дружіть разом молоддю. Пізнавайте характер. Пізнавайте один одного. Пізнавайте, яке відношення у тої людини, хлопця чи дівчини, до своїх батьків. Яке відношення до служіння. На кар'єрні, коли ми були ще молодими, звичайно, хтось каже, ну, ви всі були молодими, то був такий час. Але по відношенню підготовки до шлюбу, це не старіє. У нас було дуже багато молоді, ми разом дружили. Молодь разом дружила, ми їздили разом на евангелізації, ми їздили в якісь поїздки, ми їздили і допомагали десь там старшим людям. Ми іноді організовували такі виїзди в ліс. О, де я пам'ятаю, сестри, просто такий в нас був конкурс, хто спече кращого торта. Ну, а брати всі були дегустатори, зрозуміло. От. Такі навіть моменти були. Там ми і Слово Боже читали, там ми грали в ігри, там ми спілкувалися і пізнавали один одного. Там я і зустрів свою майбутню дружину. Я навіть не знав, що вона буде моєю дружиною. Але ми довгі роки спілкувалися, пізнавали один одного характер, привички, разом з молоддю, бо дуже багато часу проводили молоді. І в нас за один тільки рік 14 було весіль. 28 молодих людей переженилося в цій компанії. Хто на кому хотів? Ми вже більш-менш пізнавали. А що я не так сказав? А? Ну так і по Біблії ж, чи ні? І так, близька дружба між хлопцем і дівчиною. По моєму об'єднанню, буде на українській мові. По моєму переконанню, а як говорив апостол Павло, я думаю, що і я маю Духа Божого. Так? Близька дружба, коли рішення побудувати вже сім'ю разом. Ось тоді повинно нам близько дружити. І я рекомендував би не більше року. Не більше року. Бо далі вже будуть проблеми. От. Далі. У цій дружбі, коли ми будемо дружити, ми ще точно не знаємо, чи ми належимо один одному. Ми начебто вже впевнені. Ми підходимо один одному. Ми подобаємося один одному. Ми готові жертвувати, ми готові щось робити, але ми точно ще не знаємо. Бо у моєму випадку в служінні іншим людям я бачив різне. Тому молоді люди не вірять, що у них може бути різне. Вони думають, що у них буде не як у всіх, буде найкраще, вони будуть найщасливіші. Конфліктів у них ніколи не буде. Сваритися вони ніколи не будуть. До розводів ніколи не буде доходити. У них буде просто все супер. У них, не буду навіть говорити, але вони будуть самі щасливі люди, і вони особливі. Але близька дружба потрібно, щоб була не більше року, а далі повинна закінчитись вінчання. Далі. Друга порада. Не допускайте, щоб бути двом у закритому просторі, наприклад, у квартирі. Дуже немало случаїв. Ми розбирали, що молоді люди так і не дійшли до вінчання. Їх не вінчали, тому що вони десь у квартирі вже готувались до весілля, десь там щось було, десь там вони були закриті, десь хтось щось побачив. І закінчилось дуже плачевно, і багато з них пожинають аж до цих пір.
цей те слово, що написано, ложе хай буде незаплямоване, а шлюб хай буде у великій пошані. Щоб отримати, дуже важливо на ваш шлюб отримати благословення від батьків, благословення і пораду. Звичайно, якщо батьки не віруючі, не розділяють вашу віру, то важливо отримати пораду у духовних батьків або наставників. Дуже важливо. Тому що часто ми думаємо, що ми абсолютно ні в кому не потребуємо ніяких порад. Але послухайте, не буде духовний батько забирати у вас ваше щастя, повірте. Молоді, повірте. Він просто дасть пораду. Він навіть не буде за вас приймати ніякого рішення. От. Моліться при цьому до Бога, щоб зрозуміти, чи цей партнер вам від Бога. Віддайте все в руки Божі. Якщо розвалиться все, так от будьте готові, то довіртесь Богу. А якщо ні, то для вас буде зрозуміло, що це від Бога. Тобто довірте абсолютно все в руки Божі. Довірте все в руки Божі. Далі. Труд і служіння – важливий фактор. Якщо хлопець або дівчина не поважає Бога і не служить Богу, він не буде поважати вас і служити вам. Не буде. Потрібно, щоб людина ревно служила Богу. Це один із кращих показників. Як я сказав, дуже важливо, як відноситься до батьків. Якщо не поважає батька і маму, не буде поважати і вас. Це фундаментальні речі. Знаєте, я згадую приклад один в Біблії. Хтось чув таке ім'я на українській мові Рут. Ви чули чи ні? Рут. А хто пам'ятає, як Рут вийшла заміж? Дуже там якось так заплутано, да? Але ми не розуміємо до кінця тих звичаїв. Там було все чисто, свято, тому що це був якийсь звичай той. А звідки вона узнала про цей звичай? Звідки Рут узнала про цей звичай? А? Їй пораду дала старша жінка, це її свекруха. Вона дала їй пораду. І вона виконала цю пораду, і що отримала? Благословіння від Господа. Не відкидайте поради старших людей, мудрих людей, які багато чого побачили, можливо, в житті, наставників, духовних наставників. І не бійтесь радитись. Я вважаю, порад забагато не буває. Звичайно, рішення будете приймати ви. Але коли важко розібратись, то краще порадитись, прийти, поговорити, і ви, можливо, будете мати якусь іншу точку зору для того, щоб приймати рішення. І тох, шукайте найперше Царства Божого, моліться, трудіться для Бога, і все інше приложиться. Бог допоможе вам в цьому. Просіть у Бога половинку. Просіть у Бога. Написано те, що ви хочете, що? Просіть. Просіть у Бога. Якщо ти хочеш половинку, проси у Бога. Збережи свою чистоту і до дружби, і в дружбі збережи чистоту. І далі. Порадься з наставником. Як Ноємінь порадила Руфі. От. І знаєте, тут така от цікава деталь, те, що порадила Ноємінь. Цікава деталь. Розумієте, брати, зазвичай, вони ж, наприклад, там, навіть ми читаємо в Біблії, що вони предлагають нареченій руку і серце. Так? Вони ж предлагають. Но деякі брати, їх треба, знаєте, от написано, що не будіть і не тривожте наречену, а от хлопців іноді треба розбудити, тому що вони просто не бачать нічого. Просто от не бачать. От, ви можете якось їм акуратненько дати знати, що що ви їм симпатизуєте, і може там щось пробудеться. От тут щось пробудеться. Понімаєте? От тут щось пробудеться. Так що, якщо по відношенню дівчат,
категоричне попередження «не будіть і не тривожте», то братам іноді треба намікнути. Сестри, моліться. Якщо вам хтось симпатизує, ви можете узнати. Якщо воно не ваше, воно не склеїться. Довіритись Богу просто. Но іноді, от дивіться, Рут, вона практично дала знак Боозу, що вона не проти за нього вийти заміж. Пам'ятаєте чи ні? Ну, а далі ж він все робив. Він же предложив її, він зробив весілля, вони поженились. Все робив мужчина. Но спочатку він отримав знак. І коли вона подала йому знак, то він зрозумів, що, оказується, і вона йому подобається. І далі всі кроки, правильні кроки в своєму житті робив він. Я не знаю, чи хтось щось взяв для себе, але хай Бог допоможе. І навіть я почув якесь амінь. Слава Господу. Другий крок, або другий секрет, правильніше. Шлюб заключається на все життя. Це і для женатих, і для тих, хто хоче поженити чи вийти заміж. Матфія 19:5-6. Матфія 19:5-6 прочитаємо. І сказав, тому залишить чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки. В російському перекладі прилепиться. І обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Слово заключається. Заключається. Це ключом замикається. Розумієте, що значить слово заключається? Шлюб заключається або замикається на все життя. Нагадую, що шлюб – це обіцянка, яку ми давали. Яку ми давали обіцянку. А ну давайте пригадаємо, яку ми давали обіцянку. То в шлюбі. Поважати, шанувати і в радості, і в горі, в здоров'ї і в немочі, в достатку і в нужді, і бути вірним йому їй до кінця свого життя. Ви знаєте, що це не просто. Це не просто. Тому що, звичайно, коли люди женяться, виходять заміж, вони вірять, що це на все життя. Але потім, коли приходять бурі і проблеми, я недавно проповідав про це, то іноді ми не готові до цих бур. Ми різні характерами, ми різні емоційно і так далі. І написано в Біблії, чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Я хочу декілька порад, тому що практично кожен секрет – це проповідь. Розумієте, це проповідь. Я повинен сильно зжимати і говорити тільки де малесеньку інформацію для того, щоб сказати ці от поради або ці секрети. Чоловіки, не вбивайте свій шлюб і своїх жінок негативними словами. Товстушка, моя пилочка, там і так далі. Знаєте, такі от слова можуть бути. І так собі сказав, і все, і забув. Тобі треба менше їсти. Там, подивись на іншу. І так далі. Ми можемо говорити такими словами. Написано, Христос созидає свою церкву добрими словами. Він формує собі наречену. Розумієте? Формує добрими словами. Коли приходять сварки в сім'ї, а я хочу відкриття сказати для тих, хто хоче женитись, в нашій сім'ї будуть сварки. Старші вже так махають головами, согласні зі мною, вони вже пройшли все, вони знають. А молоді дивляться на мене з недовірою, да ти нічого не розумієш, у нас буде зовсім по-іншому. У нас буде любов до гроба на все життя, і буде саме краще. Ми ніколи навіть не посваримося. Але коли прийдуть ці сварки, пам'ятайте, в емоціях жінки говорять не те, що думають. Це такий секрет. Це секрет, брати. Вони говорять не те, що думають. А якщо ми приймаємо, що це насправді так,
А так ось, що ти про мене думала все життя. Ти сьогодні сказала, і я тобі скажу, що я думаю про тебе сьогодні. Чоловікам порада. Хочеться говорити? Мовчіть. Хочеться мовчати? Говоріть. Запам'ятайте, чоловіки. Чоловіки, я говорю серйозні речі. Серйозні речі. Іменно ваші слова, не жінки слова, іменно ваші слова мають величезну дію і вплив на сім'ю. Іменно слова чоловіка. Чоловік – влада. Розуміє він це чи не розуміє? Це влада в сім'ї. Чоловік – це влада. Написано «влада над Христу» хто? Бог. Влада жінки – чоловік. Тобто це влада. Влада має право і духовну відповідальність, і слова цієї влади, які вона говорить, вони можуть нести або благословіння, або, вибачте, м'яко скажу, не благословіння. Наприклад, в Біблії Яков по неосторожності сказав такі слова, а він це говорив проти своєї жінки. «У кого будуть башки, той не залишиться живим». А він не знав, що це його любима жінка заховала. Він її любив. Він говорив як влада. Він говорив при всіх. Там були родичі, там були всі діти, там були і дідусі, бабусі. І він просто перед всіх родичів сказав, у кого? А він не знав, що це його жінка вкрала. Вона погано зробила, Рахіль? Скажіть, будь ласка. Погано вона зробила чи ні? Ну, це молодіжне, я хочу чуть-чуть спілкування. Погано вона зробила. Но реакція на зроблене погане не завжди повинна бути поганою. Чоловік повинен стати вище, він повинен покрити благословінням сім'ї. Бо шлюб заключається на все життя. Шлюб заключається. І, можливо, жінка може щось сказати в емоціях, то чоловік, він повинен роздумувати, перш чим що говорити. Ніколи не кажіть і не думайте навіть, чоловіки, для вас говорю, розлюбив, розведусь. Бо ці слова несуть розруху прямо в шлюб, дають право дияволу. Я хочу сказати, що жінки не повинні цього говорити. Но більша набагато відповідальність, як хто говорить? Голова, президент цієї країни, яка називається сім'я. От більшу духовну відповідальність в духовному світі, доступ диявол більше має до слів, які говорить чоловік. Взагалі в сім'ї розвод повинен бути на ці слова категорично табу. Ваші слова мають властивість реалізовуватись, не буду доводити це по Біблії. Це дуже зрозуміло, це дуже відкрито показує Біблія, що наші слова реалізовуються. Як ми віримо, як ми говоримо, Біблія говорить, так і буде. Жінкам порада. А якщо чоловік поганий, от поганий він, все робить не так, або взагалі нічого не робить. До кінця концов, навіть полку від шкафа не може прибити. Чи шкафчик, який не може... Біблія говорить, якщо щось не так, надівай прикраси. Надівай прикраси. І Біблія говорить, які це прикраси. 1 Петра 3, 3-4. Хай буде вашою прикрасою. Перше. Мовчання. Ну, якщо трудно сильно, є водичка. Можна водички набрати. І от желательно, щоб там та водичка довго знаходилась. Друга прикраса, Біблія говорить, послух. Написано, це дуже подобається Богу, і я так вірю, що й вашим чоловікам. Тільки не послух таке, бо не таке мовчання, знаєте, мовчання, ну, давай, тобі зроблю, от побачимо, чи я візьму, побачимо, хто прав. І мовчить і чекає. А там написано, коли написано за мовчання, написано терпеливого і смиренного духа. Мовчання, тут повинен бути мир в мовчанні. А де ж взяти той мир? Коли ж воно таке безтолкове? Де ж взяти той мир? Просіть у Господа. Бог автор шлюбу. Це він створив цей інститут шлюбу.
Ефесянам 5:22. Жінки, коріться, або слухайтеся, один із перекладів говорить, своїм чоловікам, як Господу. О, там він же не похожий на Господа. Бог знав це? Знав це. І знаєте, в Біблії написано, якщо рішення буде слухатись неправильного чоловіка, його спасете. 1 Петра, 3 глава. Мовчанням своїм, крутощі своєю, смирінням, послухом. Бо ніщо більше не впливає на чоловіка, чим покірна жінка, смиренна жінка. Ніщо більше не сразить його, розумієте? От, дійсно. Ну, звичайно, я хочу сказати, що слухатись крім гріха і крім того, що відводить вас від Бога і від церкви. Бо деякі жінки говорять, чоловік не хоче, щоб я ходила в церкву, я не буду ходити. І все. І загине вся сім'я. У них нема практично шансу. Бо потрібно, щоб хтось перший пробився, прийшов до Бога, покривав разом з церквою, при підтримці церкви, нашу сім'ю. Ми, звичайно, ми на передовій. Але деякі з нас, вони відказуються від цього. Говорять, я повинна коритися чоловіку. І вони багато в чому не коряться. А в тому, що не ходити в церкву, чи не вірити Богу, чи не читати Біблію, чи ще які-небудь речі. Вони коряться. А Біблія говорить, у всьому, що тільки не противорічить волі Божій. Біблія про це говорить ясно. Чоловік – голова, жінки дорогі. Але головою зробити його можете тільки ви. Або нікчемою, або головою. Недавно я говорив про ці речі. Не буду сильно зупинятись. Одна віруюча жінка, я пам'ятаю, вона дуже жалувалась, який в неї ужасний чоловік. Вона була в нашій церкві. Її нема вже. І вона розказувала всім, який він монстр, який він неадекватний. От. І ми всі разом, і я повірив, що її розвестись – це зовсім не гріх. Ну, з такою людиною жити просто неможливо. Неможливо. Бо це просто... Ну, я навіть не знаю, як слів підібрати, от, який це ужасний чоловік в неї був. Розвелись. Інша жінка, незаміжня, побачила... на обочині чоловіка. Замітила його, прихистила, приоділа, причесала, помила. І я бачив пару під ручку, вони такі щасливі, і ця жінка дуже щаслива. А він такий в костюмчику вже ходив з нею. Розумієте? Дуже багато залежить від жінки. Дуже багато. Оказується, там він був монстром у тій сім'ї. А в іншій сім'ї він став таким нормальним чоловіком, і жінка біля нього. Ну, та жінка, вона, можливо, і замужем ніколи не була. Вона рішила, що ось чоловік, з яким вона може побудувати сім'ю, і все добре. І, оказується, нормальна сім'я вийшла. Для мене це головоломка, звичайно. Як невіруюча жінка могла створити хорошу атмосферу сімейну, а віруюча жінка постійно жала, що це монстр і убійця, чуть ли не. Розумієте? Так що дуже багато залежить від нашого відношення. Секрет номер 3. Різниця в характері – це благословіння. Це благословіння. Ефесянам 5:15. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі. Чому? Бо одна із причин, законних причин, розлучені сьогодні читають, не сошлись характерами. А оказується, це по волі Божій, що не сошлись характерами. Це оказується по волі Божій. Бо якщо будуть двох одинакові, то це, знаєте, це якісь два плюса або два мінуса. Як казав колись один із пасторів, говорить, в сім'ї, якщо, говорить, два газа, то це, говорить, до першого поворота. Ну, якщо два тормоза, це настоящий тормоз. Це просто тормоз, говорить. Давай підемо на служіння. Ну, давай. А може не підемо? Ну, хорошо, не підемо. І два такі, знаєте, як... Один газ, а другий тормоз. Як ви думаєте, хто в нашій сім'ї газ, то тормоз? Смотря в чому. В чомусь жінка газує, а в чомусь я торможу, а в чомусь наоборот. Наприклад, в нашій сім'ї, якби
повністю все була так, як хоче жінка, по відношенню фінансів, то я думаю, що в нас фінансів не було б ніколи. Вона всім все роздала б. Я ж, понімаєте, я ж ручник трохи, я тягну постійно. Говорю, давай ми не будемо це от робити, давай не будемо тратити. Вона говорить, ти жадіна. От. От. І в кінці кінців народжується баланс. Баланс народжується. Так що Бог поєднує різних характером людей, різних. Наприклад, я замітив, що дуже багато іменно рис характеру у дружини зовсім не такий, як в мене. І навіть увлеченні, хобі. Вона дуже любить рибалку, і вона дуже любить гриби збирати. А я люблю їсти. Вона дуже смачно і жарить, кстати, ту рибу. Вона дуже... І знаєте, що вона любить? Я удивляюсь, вона дуже любить чистити рибу. От ви представте собі. Я ніколи не любив цього. Ну, зато пожарену смачну рибку я люблю. Доповнення, розумієте? Це треба зробити як доповнення. От скажіть, чоловіки, що для вас букет квітів? От вам подарили квітку. Ну, ви бачите, що потрачені гроші. Але коли ти дариш жінку, і оця іскорка, якось щастя, вона приносить удовлетворення. Я пам'ятаю, ми прийшли якось з братом, приїхали до одного брата віруючого теж, і знали, що день народження у його дружини. Кажемо, ти, може, квіти купив би? Він каже, та я краще хліба куплю. Викидати гроші на квіти. Розумієте, це ми не стараємося служити один одному. Бо, не від'є... бо різні характером, це значить, що Бог дає нам шанс послужити один одному. Послухайте, раніше я категорично не хотів їхати на рибалку з дружиною. Бо для мене сильно скучно, особливо, коли риба не ловиться. А вона молиться, вона провозглашає, вона включає свою віру, вона така щаслива, вона закидає це спінг. От. Або так само гриби. Да? Набродився, ноги єлі волочиш, ходиш, дощ іде, холодіна. Щаслива дружина. Так от, послухайте, дуже важливо служити іншим. Роби іншому, своїй дружині, чоловіку, те, в чому вона відчуває себе щасливою. І ти відчуєш у серці своєму, що тобі добре. Бо це добре, розумієте? Якщо ми не служимо один одному, то ми егоїсти. Це егоїсти просто люди. Знаєте, коли перед тим, як я женився, то в мене, я, кстати, працював, дійсно, те, що слово, що сказала дружина, воно було десь правдою, бо я працював на непоганій роботі. Я заробляв, у мене були в ті часи, на початку 80-х, на початку 90-х, вибачаюсь, зарплата висока, тому що я заробляв більше, ніж 200 рублів, більше 200 рублів у мене була зарплата. Чай я пив із півлітрових банок. А на вікнах в мене були газети. Економив. А коли ми поженились, дружина мені заявила, що вона хоче навіть обої переклеїти. Це смерті подобно для мене було. Та я говорю, а ти знаєш, скільки це коштує? Обої переклеїти в квартирі. Ну, ладно вже штори, ну, ладно посуду купимо, а обої переклеїти. Сьогодні ми доповнюємо один одного. Я буваю спильчивий. Коли хтось підрізає, особливо на Запорожці, я стараюся декілька разів обогнати, знаєте, так от показати, що все-таки ти ж неправильно робиш. А жінка, вона тоді мені просто кричить, говорить, слухай, ти взагалі християнин чи не християнин? У тебе рибки немає навіть на машині. Да тобі, говорить, треба спереді, ззаді, справа і зліва рибками все обклеїти, щоб всі бачили, що ти християнин. Може, по-іншому будеш поступати. Я жив в сім'ї, де був недостаток. Жінка моя жила там, де був мегадостаток. Різні характери, різні люди зійшлись, розумієте? І от нам важко було вміщати. Я вам скажу, оці, ми не розуміли, що це ж доповнює. Бог же зводить різних людей. І спочатку у нас були конфлікти, і немало конфліктів на тому, що дай мені гроші, ні, не дам. Ну, там треба щось купити. Я вважаю, що це дуже велика трата грошей. А вона вважає, що необхідно.
Ну, але все-таки я вам скажу, що істина десь посередині. Треба навчитись просто спілкуватись і розуміти, що якраз у цьому якраз і благословіння. Зараз для мене не зазорно встати раніше, приготувати каву, бутербродики, фірмені мої бутерброди. Я готовлю для дружини, раніше встаю, готовлю їх, готовлю каву, і тоді ми сідаємо і п'ємо разом каву. І для мене задоволення, що я можу щось зробити. Готовити їсти я взагалі не люблю. А от каву приготовити там якісь бутербродами – це процес. Рецепт на екрани. А? Рецепт на екрани. Фірменний бутерброд. Да. От. Люблю себе, ловлю себе на думці, прекрасно бачити захоплення жінки, коли вона знайшла, наприклад, гриб, я чую ці возгласи радісні. Грибочок! Таке ласкаво, або там рибка. І ти чуєш це все, ти бачиш, що твоїй людині, яка рядом з тобою, їй добре. І тобі добре. Що ти допоміг їй відчути це добре. Секрет номер 4. Тут складно, не знаю, чи все буду говорити, але називається роль інтимних відносин, яка задумана Богом. Роль. Ми не завжди цього розуміємо, і я не можу повністю з вами бути відкритим, брати сестри, не обіжайте, звичайно. Але деякі думки хотів би висказати. Хоча я на сімейних семінарах кажу зазвичай, я одіваю темні окуляри, буду відкритим. Ні-ні, справді я буду без темних окулярів відкритий. А тут ми чуть-чуть поділимося деякими речами. Екклезіаста 9.9 написано, насолоджуйся життям з коханою дружиною протягом усього віку твого швидкоплинного життя, яке тобі Бог дав під сонцем в усі твої скороминучі дні. Адже це твій уділ у житті та в твоєму труді, який ти звершуєш під сонцем. Бо Біблія говорить одне і інше, це твоя доля – насолоджуватись своєю дружиною. І всі чоловіки сказали «Амінь», а жінки нічого не кажуть. Я не знаю чого. І так, перші слова Бога людям. Плодіться і розмножайтесь. Перші слова після потопу людям, які залишилися, і сім'ям Ною і його дітям. Плодіться і розмножуйтесь. Я хочу сказати відкриття, брати і сестри, дуже глибоке. Якщо хочете женитись або вийти заміж, у вас повинні бути діти. Хто сказав амінь? Відкриття, так що сім'ї, хто вже поженився. От. І хто має женитись, у вас повинні бути діти. Практично, чим більше, тим краще. Я ставлю завдання – догнати і перегнати пастора. Ви думаєте, скажете, о, троє дітей переженемо. Ну, ми практично, в нас двоє дітей ми все-таки не зберегли. У нас мало бути п'ятеро дітей в нашій сім'ї. От. Ну, я думаю, 3-4, хоча б 5. Отак от, в кожній сім'ї, брати і сестри. Наша церква повинна зростати. Так що запам'ятайте цей девіз – догнати і перегнати пастора. Але чи тільки для потомства інтимні стосунки Бог подарував? Притчі 5.19, не буду зачитувати цей вірш навіть, а тільки початок. Потішайся своєю жінкою. І далі там якісь подробності йдуть. Не буду їх зачитувати. Після піснів є така книга, яку раніше читали дуже духовною, і що це тільки про Христа, про церкву. Насправді, це про відношення чоловіка і жінки дуже відкрито. Єврейським хлопчикам до, там, я не знаю, до 12 чи до 16 років, навіть точно не знаю, до скільки років, заборонено цю книгу читати, бо вона дуже відкрита в сексуальному плані. Пісня піснів, яка є в Біблії, книга, яка учить, про те, що інтимні відносини не просто для продовження роду, а і для потіхи один з одним. І так,
написано «твоя доля», або по-іншому «здоров'я», «душевний стан», «духовний стан», повірте, «впевненість», «роботоздатність», «радість», «добрий настрій» буде кращою, якщо ми правильно зрозуміємо Божий план по відношенню інтимних відносин. Багато пар, вони переживають крах із цих таких от внутрішніх проблем, які вони нікому не можуть відкрити і бояться, можливо, відкрити. От. І в них немає практично в цьому, я б сказав би, гармонії. Але Бог говорить, це твоя доля, це твоя нагорода. А як же жінка, якщо не в настрої, а чоловік то завжди готовий? Нема фінансів, нема того, нема цього, нема настрою. Це жінки. Павел пішов трошки далі, чим Соломон, брати і сестри. У Ефесянам він пише, сонце хай не зайде в гніві вашому до заходу сонця. А чому до заходу сонця? Бо після заходу сонця лягають спати. Відкриття. От до заходу сонця треба помиритись. Щоб там уже був мир, щоб там уже було близенько, а не стіна така, знаєте, з бетона посеред кроваті. До заходу сонця, перше. Друге. Ні чоловік, ні жінка, апостол Павел пише, я говорю, він пішов далі, чим Соломон навіть у своїх пісні-пісній, не володіють своїм тілом, але повинні угождати один одному. В інтимному житті. Звичайно, я хочу сказати для чоловіків. Чоловіки, дорогенькі, жінка не машина. Важливо відношення, слова, прелюдія для жінки. А чоловік іноді, знаєте, іноді так от дуже-дуже, ну, вибачте, спішать. Жінки, не спекулюйте, а зберігайте свого чоловіка від спокус. Це ваше Євангеліє, це ваша духовність. Зробити вашого чоловіка вільним від пресу, який він буде ощущати в цьому світі, без того, що ви йому дасте. І це дійсно проблеми є. Я не один раз бесідував із сім'ями. І Павел говорить, не ухиляйтесь один від одного. Звичайно, я не знаю, чи всі зрозуміли, але Біблія так говорить. Це я говорю про секрети щастя. І ще два швидко-швидко ключі, у нас час біжить, ключ або секрет номер 5 – це спільне перебування в слові і в молитві. Спільне перебування. Екклезіаста 4.12 написано, якщо би хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому. І навіть, а в оригіналі «і» – нитка скручена втроє, не скоро порветься. А де ж третій? Хто третій? А третій – це Бог. І нитка скручена втроє. Тобто, якщо ми в духовних речах разом з Богом научимось перебувати, то це одне з головних факторів благословіння сім'ї. Важливо кожній людині окремо спілкуватись і молитись до Бога. Матфія 6.6. Але якщо немає духовного єднання, молитви разом з сім'єю, молитви з дружиною, перебування в слові, шлюб дає тріщину, нитка скручена втроє тільки, не порветься. Чи скрутимося разом ми, чи захочемо бути міцними, іменно тільки через слово, через молитву ми можемо стати міцними. Коли ми духовно скручуємося, характер та темперамент різний, а духовні речі повинні бути похожими. Це разом в одну церкву ходимо, разом одне віровчення в нас, разом молимось, разом читаємо Біблію, разом ділимось відкриттями, разом віддихаємо. Брати і сестри, ми мали це своєю сім'єю, ми час від часу стараємося дійсно разом з дружиною це робити. Ніщо не з'єднає нас настільки сильно, як Слово Боже, ділення відкриттями, спільною молитвою і служінням. Читайте «Порада», читайте Біблію самостійно і разом,
Моліться самостійно і разом. Трудіться для Бога самостійно і разом. Діліться відкриттями. Дивіться християнські передачі разом. Співайте разом. Колосянам 3:16 написано: «Навчайте, назидайте один одного словом, псалмами, піснями». Матфія 18 глава, де вас двоє або троє, там я посеред вас, і це починається з сім'ї. Справжня церква починається із сімейної церкви або із сімейних церков. Якщо ми не зробимо свій дім церквою, нам буде важко. Даємо доступ дияволу. І, звичайно, я багато разів вам нагадував, що мама моя кожен день збирала нас і проводила з нами вечірнє служіння. До цих пір я пам'ятаю величезну Божу благодать, яка була на цих служіннях, коли ми були ще маленькими дітьми. І останній секрет – свобода від боргів – це звільнення від рабства. Галатам 5:1 написано: «Христос визволив нас для свободи, то стійте в ній і не прягайтесь знову ярмо рабства». Ярмо рабства, воно торкається різних сфер, можливо, сфер гріха, але і фінансові сфери, фінансові борги. Бо фінансові борги роблять людину рабами. Якщо в нас борг, ми будемо відчувати рабство, брати і сестри. Хто скаже амінь? А хто відчував? Це можна рабство через фінансові якісь борги? А хто звільнився від цього? Теж є. Слава Господу. Диявол з усієї сили, особливо з сім'ю, тому що він до сім'ї має доступ, він хоче мати доступ, і для нього треба мати цей доступ, буде старатись повернути в рабство через фінансову залежність від когось або від якихось установ. Якщо не може це зробити через гріх, то постарається через фінанси посадити нас в рабство. Щоб набрались боргів, кредитів. Сьогодні все настроєно, щоб зловити вас у цю яму. Все настроєно. А потім диявол законно, по праву, істязає нас. Так написано. Бо ми боржники. Боржники він істязає. Борги – це одна з головних причин конфліктів, а то і розвалу сім'ї. І диявол це дуже добре знає. Декілька порад, буквально, будь вірний десятині. Це для того, щоб зберегти себе від цього рабства. Друге. Живи не по похоті, бажанню, а по доходу, по приходу. Третє. Не забувай бідного, сироту і вдову. Це аспекти благословіння. Не забувай, це значить благословляй їх, щоб не було. В тебе все рівно трошки більше, ніж у них. Трудись для Бога, четверте, виконуй його волю. П'яте. Перше, чим взяти кредит або борг, звернись за порадою, не за грошима, брати і сестри, не за грошима, за порадою до наставника. Шосте. Бог потурбується про тебе, якщо ти будеш вірний йому. Доказ який? В Малахії написано. Якщо будете вірні Богу, то Бог потурбується і відкриє для вас вікна небесні. А інше шукай Царства Божого і все остальне приложиться. Послухайте, я хочу сказати, що з давніх давен ми своєю сім'єю вірні десятині приношення. От. І якщо навіть я десь бувало забув якийсь тиждень відложену десятину кинути, мене починає судити совість. Вона в мене є відложена, я вже її не чіпаю. Все, це вже Боже. От. І я вже чекаю якийсь момент, щоб дійсно, Боже Богу, все, я цього просто боюсь, брати і сестри. Я навіть боюсь торкатись. Я завжди кращі купюри виберу, щоб не надорване було там нічого. Я розумію, що це перед Богом. Це наше, не то, що там бухгалтерії, що посчитають. Може, вона й може помінятися в банку. Просто ті купюри, якісь потерті чи порвані. Але для мене важливо серце моє перед Богом. Розумієте? Бог говорить, приносячи в жертву, не приносить однооке, кривобоке, одноглазе, довгоноге, вухасте і так далі. Приносить найкраще. Так же написано в Біблії. І ось приклади. Ми нараз попадалися в крутну ситуацію, де в нас абсолютно не було грошей на них. Мені зробили операцію, більше 4 тисяч доларів коштувало. Бог потурбувався рівно стільки, скільки мені потрібно. Я не заліз в борг. Перед тим я був вірний десятині. Дружині зробили операцію не один раз. І я навіть мені трудно сказати, на яку суму, скільки ми потратили дружині на операції і на лікування в лікарні.
Все абсолютно. Бог потурбувався. Через людей, звичайно. Але ми ні в кого не просили. Про це сестри. Ми ні в кого не просили. І я замітив, приходить стільки, скільки потрібно. Яка якась бухгалтерія точна. Приходить іменно стільки, скільки потрібно. Коли наш син поламав руку, теж, по-моєму, там чуть більше $3000 пішло. Знов таки Бог потурбувався через інших. І ми не залізли в борги. Біблія говорить, що Бог поругаємий не буває, не обманюйтесь, що людина посіє, те й пожне. А в Луки написано: давайте, і вам дасться. І так, ми будемо, я попрошу, ми будемо зараз приходити до молитви. Я хочу нагадати секрети щасливого шлюбу. Перше, дочекайся людини, назначеної для тебе Богом. Пам'ятай, що дошлюбні відносини мають негативний вплив. Бережи себе і для Бога, і для людини від Бога. Друге, шлюб заключається на все життя. Пам'ятай, ти дав обітницю перед Богом. Порада, чоловіки, читайте і виконуйте те, що в Біблії написано для вас, не для дружини. Жінки, не читайте чоловікам те, що вони повинні робити, читайте для себе. І давайте будемо старатися виконувати те, що написано для нас. Третє, різниця в характері – це благословіння. В світі не зійшлися характерами, а Бог поєднує різних людей для того, щоб ми могли служити один одному. І в цьому відчувати радість. Послухайте, нам же наоборот більше шансів послужити, коли ми різні. Четверте, роль інтимних відносин іскажена в цьому світі і недооцінена нами. Бог через Слово говорить, будьте слугами в чому один одному, бо якщо будуть маніпуляції, будете відповідати і перед Богом, і відкриєте двері для диявола. П'яте, спільне перебування в Слові, в молитві – фактор міцності сім'ї. Духовне об'єднання – це нитка, скручена втроє. Як ніщо інше буде давати крепость нашому шлюбу. І шосте, свобода від боргів – це звільнення від рабства. Біблія говорить, не ставайте рабами людей і диявола. Бог обіцяє, що при розумному вкладі фінансів Бог потурбується про нас. Давайте ми встанемо. Хочу помолитися за сім'ї. Хочу помолитися за цю сферу. Ми, можливо, мало так відкрито говоримо про сім'ї, про якісь конфлікти, про якісь моменти, які відбуваються в сім'ях. Але я хочу сказати, знову наголосити, це одна із сфер, де диявол сильно старається нас атакувати. Бог створив це прекрасним, а диявол це возненавидів. Він старається доставати нас. Хоче, щоб ми їм повірили, що це не від Бога в нас сім'я, що це не від Бога половинка, що ми не рішимо проблеми, що ми не рішимо конфлікти. Він хоче, щоб ми повірили в його обман. Я хотів би, щоб ми сьогодні скинули своєю вірою, своїми словами, своїм рішенням цей обман диявола і прийняли рішення. Навіть якщо в нас погано щось, ми будемо далі боротись. Господь Бог, дякую Тебе, Господи, за мою сім'ю. Дякую Тебе за сім'ї. Дякую Тебе за сім'ю кожного із нас. Можливо, диявол вже, Господи, розхитав якусь сім'ю. Можливо, приніс величезну біль. Можливо, поранив. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти зцілив. Я прошу Тебе, щоб Ти допоміг. Я прошу Тебе, щоб Ти допоміг прийняти Твою святу волю. Бо Ти хочеш через сім'ю і в сім'ї нас благословити. Ти так сказав в Твоєму Слові. Ти вигукнув, що це дуже добре, коли Ти створив сім'ю. Ти побачив це прекрасним, коли чоловік і дружина разом. Господи, разом з нашими діточками, разом чоловіку з дружиною, Господи, допоможи нам повернутися до Твоїх настанов, до Твоєї істини, щоб нам отримати те благословіння, його взяти для себе, яке Ти вже для нас предназначив і запланував. Дякую Тобі за все, наш великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.